вперше дистанцію на 20 кілометрів наважилась пробігти Ольга Федорченко. Жінка розповідає, бігом займається як любитель, втім зі спортом знайома давно. Майстер спорту з дзюдо та бойового самбо. Ну, трошки готувалася, так десь, може, на протязі місяця, час від часу, от ми разом бігали. Ну, такі десь дистанції, може, трохи більше 10 кілометрів. В минулому взагалі займалася боротьбою професійно, то трохи база така залишилася. І оскільки я пробігаю десь 14 по тренуванням, то я думаю, що в середньому темпі, як ми плануємо, що це забіг для любителів, то, думаю, потягну. Організовувати забіги 1 січня почали з 2017 року, говорить організатор ультрамарафонець Сергій Ян. Сам бігати почав за рік до того. Ми, в принципі, це і робимо для того, щоб показати. Ми це робимо, аби показати, особливо дітям, що є люди, які бігають, що це добре. Це нормально бігати, оздоровлюватися 1 січня, що можна святкувати по-іншому. Просто хочемо показати приклад. У нас немає реєстрації. Будь-хто бажаючий приходить підтримати на старті. Хтось приходить із дітьми. Можуть пробігти 10 метрів і піти додому, відпочивати. Немає прив'язок. Можна пробігти будь-яку дистанцію, яку зручно. До дистанції учасники готувались заздалегідь, говорить Сергій Ян. Темп буде дуже медленний. Темп буде дуже повільний. Це близько 7 хвилин кілометр. В принципі, це як швидкий крок. Тому будь-хто може безпечно подолати таку дистанцію, наскільки його вистачить. Куди ти погнав? Ти мене швидко погнав. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.